300 літрів для поранених у Дніпрі сьогодні молодь поділилась кров'ю з бійцями з фронту. Це вже 17-й день донора у лікарні Мечникова за 2 роки. І перший, коли донорами стали понад 500 студентів вишів. Як все пройшло, бачила Христина Темченко. Юлія в черзі на реєстрацію стоїть із самого ранку. Сьогодні вона вперше здає кров. Я здоровий чоловік, а деякі нуждаються в крові, і тому з цією ціллю я і прийшла. На акцію порятунку прийшли студенти 5 вишів міста. Олександр навчається в Академії внутрішніх справ. Кров для поранених здає вчетверте. Вважає це обов'язком кожного. Буду здавати, скільки понадобиться. Перед початком процедури усі майбутні донори повинні пройти експрес-тест, аби перевіритись на гепатит, ВІЛ або венеричні хвороби. В першу чергу проводиться определення резус і групової приналежності крові, осмотр врача-терапевта, виявлення абсолютних і временних противопоказань для проведення донорства. Наразі у відділенні реанімації лікарні Мечникова перебувають 5 тяжко поранених бійців. Кожен із них потребує від 3 до 20 літрів крові. Сьогодні медики планують зібрати 300 літрів. На жаль, бойові дії тривають. Лікарня Мечникова отримує надтяжких, іноді термінальних поранених в такому стані, в якому потрібно не лише реанімаційні заходи і екстрені оперативні втручання, а й поповнення крововтрати. Лікарня Мечникова вже 17-й раз запрошує усіх небайдужих допомогти пораненому з фронту. Як кажуть лікарі, за 2 роки перелили близько 2 тонн крові. Юлія Дрон, Христина Темченко та Євген Олінський. Деталі.